Ефір телеканалу АТР продовжує «Заман». В студії для вас працює Софія Бляєва. Вітаю вас. Чорний день для кримських татар. Світ вшановує день 100-ї річниці загибелі духовного і політичного лідера кримських татар Номана Челебіджіхана. У Меджлісі 23 лютого вважають днем жалоби для корінного народу Криму. Він дав клятву померти за свій народ і боровся за його незалежність до останнього подиху. Номан Челебіджіхан народився у 1885 році поблизу Джанкоя в селі Боюк-Санак. Навчався у сільській школі, потім у Зенджерли, медресі в Бахчисараї. Далі 23-річний юнак вступив до Стамбульського університету. Там вивчав право і богослов'я, займався громадською діяльністю, писав вірші і разом з товаришами Джафером Сейдаметом і Абібулою Одабашем створили підпільну політичну організацію «Ватан» – «Батьківщина», метою якої була національно-визвольна боротьба і відновлення державності кримських татар. «Я дав клятву, я дав слово за свій народ померти». Це перший рядок національного гімну кримських татар. Його Номан Челебіджіхан написав у студентські роки в Туреччині. Після більшовицького перевороту в Росії у 1917-му і фактично розпаду імперії у Номана Челебіджіхана з'являється надія на відродження державності кримських татар. Він повертається до Криму, де гуртує навколо себе інших патріотів. Він очолював кримсько-татарський національний рух і структури національної самоорганізації в 17-му році. Фіналом його діяльності, його соратників було скликання Курултаю кримсько-татарського народу. Спочатку як установчих зборів, а потім як парламенту, як фактично всенародного з'їзду кримських татар. 13 грудня 1917 року перший Курултай кримсько-татарського народу проголосив створення Кримської Народної Республіки. Головою уряду обрали Номана Челебіджіхана. В тогочасній пресі його називали президентом Криму. Сам Номан Челебіджіхан майбутнє рідного Криму бачив у створенні такої держави, як Швейцарія, маленької і квітучої. Однак втілити це в життя не судилося. Незалежний Крим не входив у плани більшовицької Росії. Більшовики розігнали Курултай, а 14 січня 1918 року заарештували Челебіджіхана. За даними істориків, Номан Челебіджіхан знав, що його заарештують. Він міг залишити Крим, але не поїхав, бо ж дав клятву померти за свій народ. 23 лютого матроси-більшовики розстріляли його у Севастопольській в'язниці, тіло понівечили і викинули в море. Він хотів державності для нашого народу, для нашої батьківщини. Номан Челебіджіхан був звіряче вбитий. З того часу над нашим народом знущаються, вбивають, не дають нам жити. Ми приїхали на свою батьківщину, але господарі тут інші. Вони діють, не запитуючи в нас. Нехай спитають у нас. Історики кажуть, постать Номана Челебіджіхана важко переоцінити. Він був справжнім лідером і реформатором. За лічені місяці він впровадив багато демократичних змін, визнав рівність чоловіків та жінок, заснував двомовні газети, запровадив народну освіту, створив кримсько-татарські військові підрозділи. Это был человек, который способен был объединить нацию, и если бы, конечно же, не грубая сила большевиков, скорее всего, его политическая будущность была бы чрезвычайно счастливой и очень важной и для Крыма, и для крымско-татарского народа. Все, без исключения, политические инновации того периода, и деятельность мусульманского комитета, и подготовка Конституции, и подготовка правительств. Все это вклад, и везде чувствуется и стиль, и рука Номана Челебіджіхана. Пам'ять про Номана Челебіджіхана, його жертовну любов до батьківщини і зараз єднає кримських татар у боротьбі за звільнення Криму від окупантів. Все те цитаты, которые сохранились Номана Челебіджіхана, что является очень символичным, на сегодняшний день словно как будто бы сказано сегодня же всему нашему крымско-татарскому народу. Эти его слова дают нам понять, где наша дорога, каков наш путь и каковы вехи на этом пути. Ельвіна Сеїдбулаєва, «Заман», АТР.
До річниці загибелі Номана Челебіджіхана у спорткомплексі КПІ у Києві з хвилини на хвилину має розпочатися турнір з національної кримсько-татарської боротьби «Куреш». Востаннє такі змагання, організовані Кримською федерацією боротьби «Куреш», проводилися 4 роки тому в окупованому Криму. І от тепер традицію відродили на материковій Україні. За перебігом змагань стежить мій колега Віктор Пономарьов. Він з нами на прямому зв'язку. Вікторе, розкажи, чи почалися вже змагання? Зараз вже, власне, розпочалися змагання, закінчилися змагання найменших спортсменів у ваговій категорії 28-30 кілограмів. Найсильнішого вони вже виявили. Зараз змагання продовжуються серед старших спортсменів-юнаків до 70 кілограмів. І, власне, після цього у 12:20 відбудеться намаз за участі муфтія Криму Айдера Рустемова і розпочнеться офіційна церемонія відкриття змагань серед дорослих спортсменів. Зараз борці готуються та налаштовуються на змагання. Переважна більшість із них приїхала з Криму. Ми встигли поспілкуватися з декількома з них і прошу пряму мову. Мы приехали, конечно же, показать, на что способен Крым. Хочется проверить себя на таком международном уровне, показать, что мы умеем. Це перші змагання, організовані Кримською федерацією національної боротьби «Куреш» за 4 роки з моменту анексії Криму. А ми також поспілкувалися з організатором та президентом федерації Ленуром Ислямовым. Прошу його пряму мову. Чтобы победила в первую очередь дружба, самое важное. Вот мы все вместе здесь, мы будем читать молитву совместную в 12 часов дня. Мы будем стоять все рядком, все друг к другу прижавшись. И это для нас важнее, чем даже сегодняшние соревнования, потому что увидеть, обняться, друг друга вот, почувствовать ладони, для нас это важнее гораздо. Власне, основна програма змагань розпочнеться о 13:30. Ми продовжуємо залишатися тут і розкажемо більше вже у наступних випусках студії. Дякуємо. Це був наш Віктор Пономарьов. Телеканал АТР стежить за перебігом подій на турніри. В кожному випуску «Заман» ми розповідатимемо останні новини. У цей день 2014 року Владимир Путін дав пряму вказівку на анексію Криму. Це у своїх свідченнях в суді над Віктором Януковичем 14 лютого підтвердив колишній депутат Держдуми Російської Федерації Ілля Пономарьов. За його словами, в ніч на 23 лютого Путін провів таємну нараду зі ще 4 найвпливовішими посадовцями Росії. Він був наляканий, бо напередодні його вертоліт по дорозі з Сочі мало не потрапив в аварію. Путін це сприйняв як замах західних спецслужб. З України тоді вже втік Янукович, і очільник Кремля запустив свій маховик анексії українського півострова. Цього дня у Криму було багато подій. Кримські татари з різних куточків півострова востаннє безперешкодно і масово зібралися у центрі Сімферополя. На площі Леніна вони вшанували пам'ять першого муфтія мусульман Криму Номана Челебіджіхана і висловили своє ставлення до загарбницьких дій Росії на їхній батьківщині. У Севастополі на проросійському мітингу обрали так званого народного мера, громадянина Росії Чалого, а в Євпаторії і Керчі влаштували антимайдан. Отже, 23 лютого 2014-го в Криму. Далі без коментарів. Мы обратились в Верховную Раду Крыма, Украины для того, чтобы Верховная Рада Крыма была распущена. Там уже нет депутатов, там есть 85-90 безвольных существ. А 10 дней мы дали Агееву и депутатам Симферопольского городского совета.
Севастополь, Крым, Россия! Друзья, да мы вместе Крым не отдадим! Мы все развернемся на подразделения. Все стилизуем в своих комментариях и в своих... Написано «Процветание в единстве». Когда коктейли Молотова горящие падают на головы наших ребят, это уже оружие. Тайна. Там нас есть прополосканы уже так. Никто не отменял право каждого человека. Поговори со всеми. Возьмите референдум в Крыму, а не в Украине. Просто повесил флаг России на городской совет. Правильно! Сорвет YouTube! Прошу голосовать! Ну, депутаты, посмотрите, как голосует Севастополь! Зініціювала і заблокувала. Росія запропонувала провести надзвичайне засідання Ради безпеки ООН щодо Сирії, але відмовилася підтримувати спільне рішення. Через загострення ситуації на околиці Дамаска за 5 днів атаки про асадівських сил загинули понад 400 людей. Поранених рахують тисячами. Швеція та Кувейт пропонували план, за яким вогонь у цьому районі протиборці припинять негайно і на 30 днів. За цей час домовляться про гуманітарний коридор для виходу мирних жителів та доставки продовольства. Одночасно резолюція покладала всю відповідальність на побоїще на Башара Асада, що не сподобалося союзнику диктатора Росії. Вона документи і заблокувала. Сьогодні Рада безпеки спробує повернутися до голосування про перемир'я ще раз. Держдепартамент США закликав Росію припинити вогонь на Донбасі та погодитися на миротворчу місію у зоні воєнних дій. Про це заявила речниця відомства Хізер Ноєрт. Таким чином, США відреагували на загибель на Донбасі української 23-річної медсестри Сабіни Галицької, яка намагалася допомогти цивільним поблизу лінії розмежування. Держдеп нагадує Кремлю, через дії його прихильників на сході України за 4 роки загинуло понад 10 тисяч людей. Росія багато разів продемонструвала, що може покінчити з насиллям, коли забажає. США вчергове закликають Росію наказати своїм ставленикам повністю дотримуватися режиму припинення вогню, відвести сили і важке озброєння зі Східної України і погодитися на активну миротворчу місію ООН. Український бранець у Росії Павло Гриб потребує негайного лікування. Про це розповів консул України в Російській Федерації, якому вдалося відвідати в'язня. Дипломат засвідчив, що Павлові в російській тюрмі не надають належної медичної допомоги. Раніше батько бранця розповідав, що син має дуже виснажений вигляд, скаржиться на болі в животі. Це може бути і загостренням його задавненої судинної хвороби. Павла Гриба затримали у білоруському Гомелі торік у серпні. Потім його вивезли до російської тюрми і звинувачують за статтею про тероризм. Представники консульства вияснили, що були закуплені за кошти Павла медичні препарати, підтримуючі, але їх Павлу не дають приймати, бо лікар слідчого ізолятора вважає, що це не потрібно. Хоча Павло все життя приймав підтримуючі медичні препарати для більш-меншого стабільного стану організму. Робота в кайф. Аргентинські спецслужби в російській дипломатичній пошті знайшли майже півтонни кокаїну на $8 мільйонів. Заарештовано 5 співробітників російського посольства в Буенос-Айресі. Вантаж був запакований у 12 валіз і готувався до вивозу в Росії.
В Росію 400 кілограмів вантажу було перевірено. Замість вилученого наркотика поліціянти засипали борошно і начепили на валізи GPS-трекери. Це перший випадок, коли вдалося довести причетність російських дипломатів до торгівлі кокаїном. Слова і музика виборчкому. Мережу сколихнув новий передвиборчий ролик до російських президентських виборів, запланованих на 18 березня. Різні покоління від пенсіонерів до вуличної шпани виспівують агітку із закликами прийти до виборчих урн. А головне, креативні учасники дійства з надривом переконують, що голос пересічного росіянина у цій країні може бути для когось важливим. Коментатори у мережі дивуються. Цього разу пісенька вийшла зовсім не патріотичною, без баяна та балалайок, натомість у ритмах ворожого репу. Це все на цю мить. Вже за годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман». Залишайтеся з ОТР.